Я не хочу принадлежать по гражданству к стране, которая сейчас возрождает фашизм в Европе. Двоє росіян привселюдно спалили свої паспорти у центрі Львова. Подружжя Ісак Петербурга переїхало до України, бо, каже, у Росії потерпало від переслідувань спецслужб за інакодумання. Українське громадянство вони ще не отримали, проте відмовитись від російського вирішили публічно біля пам'ятника Шевченка на знак протесту проти політики Путіна. Кілька десятків перехожих, які споглядали акцію, протест росіян вітали оплесками. Про значущі події в новинах на 2+2 вітаю. Провокації готуються. Під прицілом терористів половина України. Лінія страху в Слов'янську. Одні жителі бояться бійців правого сектору, інші – сепаратистів-бойовиків на вулицях. Комуністи вперед! У Верховній Раді червоних із сесійної зали вигнали, аби Павлики Морозові секретів не вивідували. Слов'янськ відрізаний від світу. У місті закриті банки та з перебоями працюють магазини. Банкомати порожні. Місцеві не ризикують зайвий раз виходити на вулицю, адже мирні містяни теж під прицілом сепаратистів. Слов'янці розділились. Одна половина підтримує бойовиків, інша проти них і воліє, аби весь цей жах на вулицях рідного міста скоріше закінчився. Уже який день жителі Слов'янська не виходять на вулицю. Страшно звідусіль чути постріли. Хто не добрався додому, ночує прямо на роботі. Плачуть всі, плачуть страшно люди, бояться. Убивають, в общем, вчора всі сиділи, де хто тільки мог. Де були, там і застряли. Учора невідомі розстріляли жінку. Вона просто вийшла на свій балкон. У так звану сліпу кулю жителі не вірять. Кажуть, стріляли прицільно. Ходять розговори, що за те, що вона фотографувала. Може бути. Ну, зараз ніхто нічого вже сказати не може. В общем, убита. Зброю, каже, ополченці роздавали направо і наліво, першим зустрічним. Батьки забороняють дітям ходити до школи. Та й дістатися туди ніяк. Місцевий транспорт не працює. Продукти в магазині швидко закінчуються. Людей уже попередили не чекати завозу хліба найближчі кілька днів. У місті паніка та істерика. Усі бояться, втім, різних ворогів. Одні сепаратистів, інші правого сектору. Довести, що безлад та війну у місті спровокували саме ополченці, прихильникам Донецької республіки марна річ. Місцеві бойовики грабують магазини, а винні – бандерівці. Одягають от ці балаклави і вважається, що це вже ж бандера, що правий сектор. І не важливо, вже нікому нічого не можна доказати. І чувствую себе в якомусь дурдомі. Сепаратисти розпускають страшні чутки. У місті тисяча бійців правого сектору, але досі ніхто їх не бачив. Їх ніхто не бачив, ніхто не слышав. Просто говорили, все, уже есть. Кто-то их видел? Нет, не видели. Но высадились на курорте и расползлись, скажем, по всему городу. Откуда вы знаете? Так все говорят. Я могу вообще сказать, что 50 на 50, но тех, что 50 за единую Украину, их не слышно. Они боятся, не рискуют, у всех есть дети. Частина людей вірить, ополченці – визволителі. Їх годують та захищають. Саме через цих цивільних людей на жорстоку зачистку держава не піде. Є два варіанти. Перший варіант – це підтягнути важку артилерію, в тому числі реактивну, самоліти, вертольоти, змішати з землею цей населений пункт, поставити жовто-блакитний прапор і сказати, що відрапортувати, що завдання виконано. Другий варіант, яким ми саме керуємося і робимо, це поступове блокування, знищення диверсантів і терористів, а також недопущення каліцтва і втягування в бойові дії цивільного населення. Тим часом міські лікарні переповнені пораненими. Щоправда, українських військових тут не приймають. Заборонила самопроголошена народна влада. Їх вивозять у Святогірськ. Євгенія Цвітанська, Ірина Павлунок. Новини 2+2. Слов'янськ лишається найгарячішою точкою України. Після штурму силами АТО блокпостів терористів втрат зазнали обидва боки. Четверо українських військовослужбовців загинули і ще два десятки поранені. 30 людей терористів втратили сепаратисти. На боці заколотників воюють найманці з Криму та Чечні. Однак найгірше те, що бойовики закриваються мирними жителями. І це ускладнює проведення повномасштабної антитерористичної операції. Яка ситуація зараз у найгарячішій точці боротьби із сепаратистами, запитаємо у Олександра Моторного. Олександре, добрий вечір. Що зараз відбувається у місті і довкола, власне, чи активізувалися сепаратисти?
Руслане, привіт. Є кілька просто термінових новин. Зараз трохи більше 18:30. Українська розвідка перехопила переговори диверсантів, з яких випливало, що на 18 годину сьогодні терористи планували суцільну активізацію по усіх напрямках аж до переходу у контрнаступ. Начебто із метою насамперед ліквідації керівництва антитерористичної операції. На цю мить про те, що диверсанти перейшли вже у потужний контрнаступ, стверджувати не берусь. Але місто Соледар терористи таки почали штурмувати, і начебто там бойовики вриваються просто до квартир пересічних містян, вимагаючи документи. Наші військові джерела з посиланням на місцевих мешканців Краматорська стверджують, що у місті диверсанти просто зараз завантажують у каналізаційні колектори невідомі чорні ящики. Таке відбувається по усьому місту. Спеці припускають, що це може бути вибухівка, яку диверсанти вкрали на одному з шахтарських складів. Кількість викраденої вибухівки вимірюється приблизно 25 тонами. Тепер замість залізних люків заряджені, так би мовити, колектори закриті просто дерев'яними дошками. Враховуючи, що у своїх радіопереговорах диверсанти роздмухують інформацію про величезну концентрацію артилерії та потужної бронетехніки в районі проведення антитерористичної операції, не виключено, що готується нова серйозна і кривава провокація з метою потім перекласти провину за зруйнування цілого міста на українських силовиків. Загалом ситуація на Донеччині насправді дедалі лише загострюється. Очевидно, це пов'язано із двома речами. По-перше, після учорашніх запеклих боїв українські силовики суттєво зменшили кількість терористів. Точних відомостей про кількість знищених диверсантів просто не існує, але у своїх радіопереговорах бойовики говорили про 0,4. Кількість поранених, припускають наші військові джерела, може досягти сотні. З іншої сторони, наближається 11 травня, коли сепаратисти запланували провести свій референдум. По усій Донеччині вони тепер активізовують підготовку. Групи бойовиків їздять просто по райрадах, селах і переконують очільників адміністрації та рад усіляко сприяти проведенню заходу. Одним погрожують, інших примушують, треті погоджуються самі, а четвертим погрожують знищити їхні сім'ї просто фізично. Вихідці із Кавказу зі зброєю в руках з'явилися на теренах українського сходу. Була інформація, що це відомі бійці батальйону «Восток». У якості доказів до мережі потрапило відео з антрациту, куди надвечір зайшла колона КАМАЗів з, ймовірно, чеченськими бойовиками. Лунали припущення, що це міг бути прорив через кордон. Але за даними, знову-таки, наших особистих військових джерел, ймовірніше за все, це було або інсценування, насамперед із метою залякування, або просто передислокація бойовиків після учорашніх втрат. З, так би мовити, обнадійливо з'явились вісті, що керівник диверсантів Ігор Гіркін начебто узгодив умови обміну трьох полонених офіцерів СБУ та кількох інших заручників на своїх людей. Про конкретні умови та час обміну деталей немає, але разом із тим Гіркін начебто пообіцяв, що у разі штурму Слов'янського управління СБУ, де, власне, тримають більшу частину заручників, принаймні прикриватися ними не будуть. Так само є візуальні підтвердження того, що залізниця українська вирішила зберегти власне майно і виводить нині із Донецького регіону, принаймні, незадіяну активну частину рухомого складу. Мова насамперед про товарні вагони. Можливо, це наслідок учорашньої історії, коли терористи спробували перетворити кілька вагонів вуглевозів у справжній бронепотяг. Але завдяки вчасно отриманим розвідданим українські військові вертольотчики вдало зайшли на цілі. І, власне, їхати далі той саморобний бронепотяг вже не зміг. Ну і на сам кінець не надто добрі новини для віруючих людей. За даними української розвідки, до Святогорської лаври перестали пускати людей. Їх перенаправляють до найближчого жіночого монастиря. Він розташований просто поруч. Натомість у самій лаврі бойовики начебто планують розбити шпиталь, адже суто топографічно це ідеальне місце для оборони. Тим більше, що дзвіниці можна використовувати як ідеальні снайперські позиції. Тобто тактика прикриття живими щитами, тепер ще й святими місцями, диверсантами продовжує активно використовуватись. Руслане. Дякую, Олександре. Олександр Моторний про ситуацію довкола Слов'янська. Криваві теракти на 8-10 травня можливі в Харкові. Цим лякають соціальні мережі. Інформацію підтверджує міліція. Мовляв, до міста групами по 10-15 душ звозять бойовиків зі Сходу. Так на світанку невідомі зафарбували фразу «Слава Україні» на Харківському пам'ятнику Незалежності у центрі міста. Замість цього написали погрози місцевим ультрасам помститися за сутички в Одесі. Міліційна верхівка тим часом почала проводити екстрені наради. Уже відомо, що вихідними охороняти порядок у Харкові будуть 5 тисяч силовиків щодня, а від сьогодні в місті запровадили додаткові піші патрулі. На в'їздах до міста вони перевіряють автомобілі. За словами даївців, до Харкова планують масово завести триколори.
То є вже диверсійні групи, які просочуються на територію Харкова і Харківської області. І є інформація, що у них вже є зброя. Тому ми закликаємо всіх харків'ян бути обережніше в ці дні, мінімізувати свою участь у масових заходах. Кордон зараз не дуже перекритий. Планується стрілянина в Харкові і жертви. Тобто, по типу, як була ситуація в Одесі, в Донецьку, в Луганську. Закрита Верховна Рада. За зачиненими дверима депутати подовжили мобілізацію в країні. Прирівняли солдатів, які беруть участь в АТО, до учасників бойових дій і не проголосували за всенародне опитування щодо розширень повноважень регіонів, що пропонував провести разом із виборами президента Кабмін. Референдум відклали з питань безпеки членів виборчих комісій, а для проведення місцевого референдуму, на якому наполягають сепаратисти, потрібні зміни до Конституції. До 9 травня Україні навряд чи буде спокійно. Силовики, які сьогодні звітували перед депутатами, попереджають про провокації, які готують спецслужби Росії за допомогою диверсантів, найманців та внутрішньої п'ятої колони на сході та півдні України, аж до терактів. Це є Донецьк, це є Луганськ, це є Запоріжжя, це є Харків, це є Херсон, Миколаїв, Одеса. І весь той пояс, який Путін чомусь назвав Південним Сходом і чомусь вважає, що ця територія має мати окремий особливий статус. Возможні і терористичні акти. Тому просматриваються всі лінії. Общественний транспорт, міста скоплення людей, міста, можливі, ну, скажем так, столкновення людей за різних взглядів. Засідання таємне, навіть вимкнутий інтернет, але деякою інформацією силовики поділилися. Зокрема, в СБУ підтвердили, що мають дані про планування замахів на життя чільних політиків Порошенка, Турчинова, Тимошенко. Повідомили, що знають про диверсантів, які їдуть із Криму, Придністров'я та через кордон на сході. Закликали людей не брати участі у масових заходах. Власне, більшість із них на 9 травня вже скасували. Силовики також відповіли на критику щодо темпів антитерористичної операції на сході. Військові роблять усе, щоб задурені російською пропагандою люди, яких бойовики використовують як живий щит, не постраждали. Всі бойові дії, які відбуваються, проводяться з максимальною стриманістю силовиків для того, щоб не було, не дай Бог, жертв серед мирного населення. Засідання відзначилося безпрецедентною подією. Уперше із зали видворили цілу фракцію – комуністів. Через сепаратистські висловлювання їхнього очільника Симоненка. Пізніше кандидат у президенти Порошенко це рішення критикував за недемократичність. Обурювалися і регіонали. В кулуарах регіонал Левченко, не раз помічений на Донеччині поруч із сепаратистами, повторював тези російської пропаганди. При цьому відповіді на запитання, звідки у бойовиків на підконтрольному регіоналам сході переносні зенітні установки. І чи можна назвати мирними осіб, які захоплюють і вбивають заручників, так і не дав. Хто привозить чеченців на схід України? Спасибо большое за внимание. Мы уходим в зал работы. К сожалению, работа будет проходить закрыто. Не работают правоохранительные органы, поэтому мы требуем их отставки и наведения порядка в стране. Спасибо. Тим часом до Ради надійшло подання на зняття депутатської недоторканності із колеги Левченка Олега Царьова, який тільки вчора на Луганщині відвідував бойовиків. Це стало можливим після того, як провладна більшість проголосувала за зміни до законодавства, які дають право виконувачі обов'язків генпрокурора це робити. І таке подання не єдине. Вже сьогодні було зроблено відповідне подання на народного депутата Царьова. Ну, але оскільки цей закон ще не вступив в дію, то голосування відбудеться на найближчому пленарному засіданні. Також, за інформацією генерального прокурора, готується подання на ряд інших народних депутатів України, які сьогодні підтримують сепаратизм. Верховна Рада також схвалила сьогодні закон, яким прирівняли учасників антитерористичної операції на Сході до учасників бойових дій та звільнили мобілізованих до війська від сплати єдиного соціального внеску на час несення служби. Також уряд платитиме відсотки по кредитах за тих чоловіків, які мали несплачені позики на момент мобілізації. Водночас парламент не підтримав ідею прем'єра Яценюка провести 25 травня національне опитування з питання єдності України. Аргументи такі: бойовиків це не зупинить, 30 мільйонів у бюджеті не зайві, і вирішувати питання конституційної ваги під дулами автоматів принизливо та деструктивно. Ірина Павлинок, Марія Васильєва, Ілля Шинкаренко, Валерій Ситюк. Новини 2+2. Так звана Донецька Народна Республіка готується до так званого референдуму. Як повідомляє російський Інтерфакс, сепаратисти вже надрукували понад 3 мільйони бюлетенів. За кількістю виборців на Донеччині під час голосування навіть працюватиме кол-центр, куди виборці зможуть повідомити про порушення. Як відомо, українська влада цей референдум не визнає, так само, як і існування Донецької Народної Республіки.
Одне запитання в бюлетні. Чи підтримуєте ви державну самостійність Донецької Народної Республіки? За акт проголошення такої республіки псевдодепутати на чолі з народним губернатором Павлом Губарєвим проголосували місяць тому під час останнього захоплення облради. Тепер, згідно з неіснуючими юридичними нормами недійсної республіки, цей акт повинен прийняти виборців на незаконному референдумі. Заарештований нині народний губернатор Губарєв одразу після того голосування пояснював, цей документ – право Донеччини на самовизначення. Тоді він пропонував псевдодепутатам чотири варіанти розвитку подій. Перший – Донецька область у складі унітарної України. Другий – Федеративна республіка. Третій – Конфедерація. Четвертий – Донеччина у складі Росії. Саме останню пропозицію тоді підтримали найпалкіше. І сьогодні Центр виборчком Донецької Народної Республіки заявляє, до референдуму готові. Бюлетні вже є. Їх друкували в режимі особливої таємності. Списки виборців узяли з президентської кампанії 2012 року. І запевнили, усіх, хто не знайде себе в переліку, внесуть у будь-який момент без будь-яких судових засідань. Проти цього референдуму вже виступив голова Донецької області Сергій Тарута. Донеччанам він пропонує компроміс. Замість федералізації – розумну децентралізацію. Я сделал такое предложение, и мы надеемся, что в там, случае необходимости, если будут какие-то этапные процеси реалізації та децентралізації, то ми готові почати з Донецької області. 11 травня на Донеччині відбудеться ще один референдум, але у вигляді опитування. Тема – можливість приєднання Донецької та Луганської областей до Дніпропетровщини. Ініціювали цей референдум ті, хто на Донбасі за єдину Україну. Щоправда, тут останнє слово буде не за жителями, а за Верховною Радою. Саме народні депутати конституційною більшістю можуть об'єднати три області в одну. Олексій Привалов, новини 2+2. Майданівська самооборона переходить під патронат силовиків, і за що б'ють шахтарів на сході сепаратисти. Ідемо далі. Свято із сльозами на очах. День перемоги без військового параду з ризиком теракту та під посиленою охороною. Позивний «Ромашка». Ліквідований снайпер, який воював на боці сепаратистів у Слов'янську, стріляв у наших. Жив у Києві, ходив до лаври та стрибав із парашутом. Москва вже поставила під сумнів нову зустріч у Женеві. Очільник МЗС Росії Сергій Лавров у Відні заявив, що без представників зі східних регіонів України перемови не матимуть сенсу. Другий раунд переговорів між Україною та Росією планували за посередництва Сполучених Штатів та ЄС. Утім, від діалогу з Україною білокам'яна вустами Лаврова поки що не відмовляється. Понад три десятки міністрів закордонних справ, європейці та запрошені гості з'їжджаються до Відня. Головний дипломат України Андрій Дещиця сподівається тут на серйозну підтримку. Ми розраховуємо на серйозну заяву від Ради Європи щодо підтримки президентських виборів в Україні. Європейські лідери, хто стриманіше, хто відвертіше, в оцінках збігаються. Президент Франції другий день поспіль говорить про те, що волевиявлення українцям зараз конче потрібне. Якщо їх не провести, там буде хаос і ризик. Якує спалахнути громадянська війна. Саме у ці дні вирішується історія. Головна мета президентських виборів, щоб переможець був легітимним для всього світу. Путін сьогодні тисне як може, аби цього не сталося. Ми намагаємося його переконати. Міністр закордонних справ Росії теж у Відні. Місцева преса називає його приїзд приводом надії, адже між ним та Дещицею запланована двостороння зустріч. Європейці понад усе бажають, щоб Дещиця та Лавров домовилися, бо ж третього етапу санкцій до Росії не хоче без крайньої потреби вживати ніхто. Намір Росії зірвати вибори очевидний, але якщо ми можемо знайти дипломатичний шлях виходу, ми мусимо намагатися до останнього. Однак це передусім потребує серйозного поступу від Росії. Привид надії зникає, щойно з'явившись, на відміну від України та Європи, які останніми днями активно обговорювали можливість другої женевської зустрічі ще до президентських виборів, Росія в ній сенсу не бачить. І визнавати результати волевиявлення українців не збирається. Опять собираться в такому же форматі, коли опозиція нинішньому режиму на Україні відсутствує за столом переговорів,
Но едва ли это что-то добавит. Можно, конечно, мы будем ходить по кругу и будем опять говорить о том, что нужно все выполнять, о чем договорились. У цей самий час у Брюсселі зустрічаються міністри фінансів Євросоюзу, у Римі – міністри енергетики Великої Сімки. Усі говорять про найсуворіші секторні економічні санкції щодо агресора. Економіці Європи вони нічого хорошого не принесуть, але політикам Путін залишає дедалі менше варіантів. Ми прорахували ризики від російсько-українського протистояння для литовської економіки, адже в нас великий експорт до Росії. Ми отримуємо 100% газу від «Газпрому», тож наслідки для нас можуть бути помітними, але не надзвичайними. Ми переконані, що Європа у цій ситуації мусить залишатись одностайною. Нікому не можна порушувати міжнародного права. Яна Страчук, новини 2+2. 9 пістолетів Макарова у львівському трамваї. На таку знахідку натрапила жінка-водій. Каже, близько півночі переганяла трамваї в депо і біля кабіни водія помітила пакет. Коли придивилася, там пістолети та набої до них. Експертиза встановила, це саме та зброя, яку викрили з райвідділки у ніч гніву проти 19 лютого. Нагадаю, тоді зникло більше 1000 одиниць зброї. До цього часу вдалося повернути тільки половину. У міліції наголошують, люди, які добровільно віддадуть незаконну зброю, зможуть уникнути кримінальної відповідальності. Звертаю ще раз до всіх людей добровільно здати цю зброю, і щоб у нашому місті і в області панував мир і спокій, щоб ця зброя не стріляла. На Одещині вночі згоріли два блокпости. Один біля 7-го кілометра, інший у районі переправи біля Ільчівська. Ніхто з людей не постраждав. Цивільних напередодні забрали з чергування активісти Євромайдану, а міліція та ДАІ розташувались осторонь укріплень. І в самій Одесі нині розслідують обставини загибелі антимайданівців у будинку профспілок. До Південної Пальміри прибувають експерти з Ізраїлю та Європи, а поки що з'явилась версія – людей отруїли хлором. Газ, який використовували як хімічну зброю в Першій світовій, могли пустити з верхніх поверхів. Новопризначений очільник Одеської міліції звільнив усіх трьох заступників свого попередника. Ступінь провини кожного вже з'ясовують у прокуратурі. Найбільше питань до колишнього керівника громадської безпеки Дмитра Фучуджі. Ось фото, де проросійський активіст у масці стріляє з пістолета в опонентів. А за його спиною цей самий полковник. Громадські активісти стверджують, про його симпатії до сепаратистів знали давно. Два місяці назад цим компетентним органам дали інформацію, що тічемо через Фучуджі. И что он работает на два фронта. Меня услышали, но с ним беседовали, долго пытались его вразумить. То это, ну вот говорю, как есть. А ось цей бойовик стріляє у футбольних фанатів просто із защитів міліціонерів. Вони ж прикривають його від каміння у відповідь. Коли сутички в центрі міста припинились, стрільця вивозить карета швидкої. Він у масці і не поранений. В те ж саме авто сідає і поранений у руку Дмитро Фучуджі. Йдіть сюди! А згодом слід стрільця на прозвисько «Боцман» зникає. Ви розумієте, що для медиків нет стрілок, он, враг, он. Для нас всі пострадавші і больні. Хто він був стрілок? Ми ж не прогнозуємо, ми в гущі не буваємо. Нам доставили, ми оказуємо. Хто він стрілком, це зараз пусть розбирається правоохоронні органи і техніки, кому треба. Для нас є пострадавші і ранені. Напередодні з'являється інформація, що стрільця, який, до речі, був активним учасником антимайдану, ліквідували бійці російського ФСБ. У міліції її спростовують. Боцмана ніхто не вбивав, він жив, ми його розв'язкуємо зараз. Підказати, де ж шукати боцмана, міг би полковник Фучуджі, але його телефон мовчить. На жаль, зараз абонент не може прийняти дзвінок. Ніхто нікуди не удерет, тому що на час роботи слідства вони всі будуть находиться в Одессе для того, чтобы мы принципиально разобрались и в их деяниях. Или они работали на это государство, или они просто расшатывали это государство. В міліції нині кажуть, під час сутичок в центрі міста тих міліційних чиновників, хто міг би не допустити кровопролиття, заблокували в одному місці. В этот день вдруг в одной из структур было назначено совещание, куда был приглашен начальник управления и все его заместители, и которое длилось больше двух часов. И сказали выключить все телефоны и оставить приемное. И два часа у тех людей, которые должны были принимать решение, не было связи с внешним миром. Тоже вопрос. Назвати структуру, де заблокували міліційне керівництво, на прес-конференції відмовилися, пояснивши це таємницею слідства. Більше резонансної інформації, в тому числі і про замовників сутичок, у місті обіцяли розповісти вже після закінчення слідства. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, новини.
2 плюс 2. Позивний «Ромашка». У Слов'янську під час бою українські спецпризначенці ліквідували бойовика-снайпера на ім'я Ромашка. І з ним прощались у місті. Прийшов навіть самопроголошений мер В'ячеслав Пономарьов, а поховали на Сумщині у батьківському селі. Як з'ясувалося, людина непроста, жила подвійним життям із подвійним громадянством. Одне смиренне, жив у столиці, ходив до лаври, причащався, стрибав із парашутом. Інший, як найманець, із гвинтівкою в руках воював на боці сепаратистів у Слов'янську і убивав українських солдатів. Хто цей Ромашка? Сергія Журикова поховали в містечку Середина Буда, поряд із батьком та молодшим братом. Поміж квітів та вінків на могилі білі ромашки. Можливо, не випадково, адже за даними спецслужб, саме позивний Ромашка мав снайпер, якого 2 травня застрелили в Слов'янську. Дождись Ромашку, після того, як слідує заблокируй. И вплоть до огня на поражение. И он был снайпер, классный снайпер, как говорится, ну просто специалист. Сережка поехал туда, в этот Славянск. Ну типа как заработать денег или что туда-сюда. Цей чоловік – двоюрідний брат загиблого. Каже, колись разом возили товар у Москву. Останнім часом майже не бачилися, бо той рідко приїздив додому. Сережа мне сказал, говорит, Андрей, я еду, говорит, защищать Украину. Украинское государство. Наше государство, в котором мы живем. А говорят, что в Славянске именно на стороне террористов. Вот. Нет, он не был там, он там не был. Он только за Украину. Уже не мають сумніви, що Журиков і снайпер-терорист на прізвисько Ромашка – одна людина. Служба безпеки також встановила, що він уже понад 13 років був громадянином іще й Росії. Упізнали Журикова і кияни-парашутисти. Ось на цій фотографії зі Слов'янська, де їхній Журик сидить на БТРі з російським триколором з автоматом Калашникова в руках. Останній і незаперечний доказ того, на чи чиєму боці був Ромашка – це участь у прощанні з ним головного бойовика Слов'янська, самопроголошеного мера В'ячеслава Пономарьова. На батьківщині Сергія Журикова розповіли, що він був і на Київському майдані, хоча розповідав про цей період неохоче. Він на майдані взагалі мовчав, нічого навіть не розказував, взагалі нічого не розказував. Ну там був, так? Да? Ну він був. У те, що Журиков був снайпером, тут на Сумщині не вірять. Ви що, як йому снайпером був? Ви що придумуєте таке, люди? Он с ними поехал, он как миротворческая миссия. И 3 священника всю дорогу до самого кладбища шли и в церкви служили. Из Киева? Із Києва, да. Саме 3 священників, що приїхали на похорон Журикова з Києва і розповідали про його місію миротворця. Вони начебто були в Слов'янську поряд із Сергієм і бачили, що в руках він тримав не снайперську гвинтівку, а фотокамеру. У нас говорять, що він поїхав від Києво-Печерської лаври. Поехал с миссией миротворческой. Вот это у нас так говорили. А в интернете, конечно, и фотография его, и то, что он стрелок Ромашка. У самій лаврі офіційно від Журикова відхрестилися. Хоча в приватних розмовах кілька священників підтвердили, що знали його, хоча при храмі він не служив. Це знайоме, да, вроде так. Я... Ну, это, где ты же я его мог видеть? А где же я его видеть? Я не знаю. Так, еду он по номеру. Просто помилитися. Так каже, щоправда, не на камеру отець Феодосій із Києво-Печерської лаври. Один із панотців, що був присутній на похованні. Чому вірити? Фотографіям чи словам духівників? Люди вже й не знають. В Києво-Печерській лаврі, він, говорить, служив не пономарем, а послушником. Вірю я святим отцам. Ну, такі люди, ну, не можуть жити. Це будинок Сергія Журікова, але тут він практично не жив. Навпроти – дім матері. Саме тут і прощалися із застреленим у Слов'янську снайпером. Останні 12 років Журиков у місті майже не з'являвся. 6 років він жив у Великій Британії разом із дружиною та сином. Після розлучення переїхав до Києва, де зійшовся з іншою жінкою, яка з матір'ю і доправила тіло зі Слов'янська до Середини Буди. Мать потеряла 2 синів і мужа. Представте, як їй тепер. Одної остатися. Ті, хто міг би розповісти про Сергія Журикова та про те, що ж насправді вплинуло на його вибір своєї долі, воліють мовчати. Це матір, дружина та церковники. А найближчі друзі з життя до Майдану, парашутисти та колеги-фотографи, просто бояться говорити. Оксана Солодовник, Валентина Мудрик, Олександр Левін. Новини 2 плюс 2. Майданівська самооборона вливається в лави МВС, Нацгвардії та армії. Таке рішення ухвалили сотники. Відтепер самооборона діятиме у складі регулярних підрозділів. Усім структурам самооборони наказали за 10 днів переформатувати свою діяльність. Тих, хто не пристане на умови, оголосять поза законом.
Також самооборона планує створити резервні батальйони територіальної оборони та відкриває центри вишколу. Батальйон «Київ-1» на базі МВД в даний момент з оружием в руках стоять на охрані в Одесі. З оружием, звісно ж, з оружием. Для этого все и делается, все, чтобы нормально, легально сам процесс подойти к тому, чтобы люди нормально могли получить оружие и защищать наше спокойствие. Батальон готовый до выполнения будь-яких військових, бойових, миротворчих та інших заходів, які пов'язані зі збереженням та зміцненням територіальної цілісності. Свої блокпости з'явилися біля Рівного. Бетонні перепони викладають на в'їзді до міста та області з усіх напрямків. Там чергує озброєна міліція та громадські активісти. Рівняни побоюються провокацій на 9 травня, тому зводять іще 30 КПП. Перевіряють усі вантажні авто та підозрілі легковики. На номерні знаки не зважають, зупиняють усіх, бо, мовляв, провокатори можуть їхати на захід із місцевими номерами. Вони встановлені задля того, щоб не допустити якихось силових провокацій чи проїзду незрозумілих людей з нехорошими цілями як до Рівного, так і до інших населених пунктів нашої області. Треба перевіряти, бо всякі можуть завести, вивезти. Я до цього ставлюсь нормально, позитивно. Усі масові заходи на День перемоги будуть скорочені через напружену ситуацію в країні, заявляють у Держслужбі інвалідів та ветеранів. Але урочистості таки відбудуться. Київ відмовляється від військового параду. Планується лише покладання квітів до солдатських монументів, молебень на Софіївській площі і концерт на Співочому полі. Схожі програми передбачають в усіх містах України, окрім Донецької та Луганської областей. Там грандіозність заходів значно зменшать. За скороченою процедурою можуть відсвяткувати і в Одесі. Утім, тамтешня влада вже встигла пообіцяти надійну охорону і спокій. У Львові до фронтовиків традиційно приєднаються воїни УПА. Посадовці запевняють, що ветерани не бояться провокацій, а навпаки, останніми днями виявляють політичну активність і патріотизм. Є ризики? Є. Не виключаємо, вибачте, і кровушки в окремих містах, але ще раз підкреслюю, ветерани, фронтовики вимагають від влади проведення цих заходів, вшанування пам'яті їх загиблих побратимів. Це все, про що ми встигли вам розповісти. Бережіть себе і щасти!